Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. У синьо-жовтого нині свято, і про це знає навіть маленький Данило. Прийшов на Площу Народну, аби разом з іншими ужгородцями відсвяткувати День прапора. А тут людно, з самого ранку жителі зібралися, а в руках – 100-метровий стяг України. З великим позитивом. Хороше свято, наближається День Незалежності. Ну, а сьогодні це початок великих свят. Все-таки ми маємо своє. Колір сонця, колір чистого неба, воно в пріоритеті. Згуртувалися і вже за годину понесуть синьо-жовтий стяг вулицями міста. А тим часом військові урочисто під мелодію гімну підняли символ України. Є символ, є держава. Хлопці на фронті кладуть свої голови, захищаючи Україну під цим прапором. Так що нехай вічно буде наш прапор і нехай вічно буде Україна. Підніжжя пам'ятника Тараса Шевченка небайдужі урочисто увінчали квітами. Ну і настала мить, яку так чекав маленький Данило та інші від малого до великого. Кілька сотень жителів, міцно взявшись за прапор, понесли під тремтіння барабанів Ужгородом. Прапор – це як-не-як, це наша гордість, так? Адже ми відвоюємо свою країну, і ми раді приєднатися до такої участі в сьогоднішньому дійстві. Колона рушила з площі і набережною. З кожним кроком все більше людей долучалися до урочистої ходи. Зупинились біля пам'ятника Августину Волошину. Ужгородці кажуть, гордо йшли містом, прославляючи стяг держави. Запевняють, найкращий, найяскравіший, найдорожчий – саме синьо-жовтий стяг. Україна, українці, вітаємо всіх з Днем державного прапора і з великим святом. Я побажаю Україні, щоб вона була незалежною державою, так як є вона. І щоб вона завжди була добра, щира і гарна. З Днем прапора!